Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. Цієї ночі в Бейруті світло немов у день. Один за одним ліванську столицю освітлюють гігантські вибухи. Повітряні удари проти Хизболи Цахал спрямував на південні райони міста. Там, як встановила розвідка, були склади зброї терористів угруповання. На користь цього свідчать і кадри, як детонують звичайні багатоповерхівки. І ще перед атакою армія оборони Ізраїлю попередила цивільне населення та закликала евакуюватися. Після завершення вже гарячої фази звітують і армійці, і урядовці. Ми витискаємо Хезболу далі на північ. Деякі терористи втекли, інші гинуть у боях із нашою армією. Від початку наземної операції знищено 440 бойовиків, зокрема 30 командирів різних звань. Ми знищили значну частину арсеналу Хезболи, зокрема ракети і ракетні комплекси, які та виготовляла роками. Війна ще не виграна, але сили оборони Ізраїлю змінили її перебіг і баланс сил. Окрім того, ізраїльські військові виявили та знищили тунель на півдні Лівану. Крізь нього бійці Хезболи збиралися атакувати мирне населення. Підземне сховище проклали за 300 метрів від кордону. Всередині були командні центри та навіть житлові приміщення для бойовиків із кухнями, душовими та запасами свіжих харчів. Також солдати Цахалу знайшли сотні одиниць зброї. Її, вочевидь, планували використати під час нападу на селище у Галілеї. Усі знахідки вилучили, сам тунель залили рідким бетоном. Завдати удару у відповідь намагалися із території Лівану. Частину снарядів перехопила система ППО «Залізний купол». Ще частина впала на території прикордонного міста Кір'ят-Шмона. Попередньо ніхто з мирного населення не постраждав. Цими ж вихідними численні акції на підтримку Гази прокотилися по всьому світу. Від Торонто й до Сіднея тисячі людей виходили на протести. З палестинськими прапорами в руках скандували «Негайно припиніть вогонь» і «Руки геть від Лівану». У Римі хода переросла в сутички з поліцією. У правоохоронців жбурляли каміння й петарди. Зрештою, довелося застосувати водомети й сльозогінний газ. Одразу два протилежних марші відбулися в Лондоні, зокрема й на підтримку Ізраїлю. Подивіться, що робить Ізраїль. Спочатку в Газі, а тепер і в Лівані. Усі причетні мають відповісти за геноцид. Окрім того, за 75 років окупації палестинське питання досі не вирішене. Ці люди повні невігласи. Ізраїль має повне право захищатися, і тому світ мусить підтримувати Ізраїль. У стані підвищеної готовності перебуває поліція і в самому Ізраїлі напередодні роковин теракту Хамас. Нагадаю, 7 жовтня 2023 року терористи прорвали південний кордон Ізраїлю та влаштували різанину серед мирного населення кількох прикордонних кібуц. 1200 людей загинули, понад 250 ісламісти взяли в заручники. Рік по тому 101 людина досі в полоні. Анна Басова, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».